Таня довго стояла з плакатом в руках і вимагала пустити фемінізм в українську анімацію. Минали дні, тижні, місяці. Студію Дісней захопив штучний інтелект. Людство колонізувало Марс. Але її вимоги не змінювались. Несподівано до Тані підійшла дивна незнайомка і сказала: «Так це ж було вже». І Таня зрозуміла, що це було вже. Вона порвала свій плакат. Хорошо так порвала. Сьорбнула капучино на кокосовому і пішла дивитися новий випуск «Батат-ТВ». Моє шанування вам, анімаційне панство. Я Лена. Ви дивитесь проєкт «Батат-ТВ», в якому ми перемиваємо жилочки українській анімації. Сьогодні ми поговоримо з вами про фемінізм українській анімації. Адже нас нещодавно звинуватили в коментарях під одним відео, що ми несемо феміністичну маячню. Тож ми хочемо довести, що цей комент був безпідставний, і українські анімаційні режисерки вчили жінок фемінізму ще в минулому столітті. Вони впевнено декларували свій протест проти хатнього рабства, домашнього насилля і нав'язаних суспільних норм. Але давайте згадаємо спочатку з вами про світову анімацію і потім проведемо паралелі із нашою, українською. Дуже цікаво спостерігати за розвитком жіночих образів у світовій мультиплікації, зокрема у мультфільмах студії Дісней. Білосніжка, Покахонтас, Ваяна транслюють суспільні уявлення про те, якою має бути дівчина. І роль цих образів не можна недооцінювати, адже діти дивляться мультфільми і формують власне уявлення про гендерні стереотипи. Як саме перегляд телевізора може формувати і змінювати у дітей уявлення про гендерні ролі, розповіла у своїй статті Сара Коін під назвою «Pretty as a Princess». Вона довела, що для дівчаток діснеївські принцеси стають рольовою моделлю і впливають у подальшому на їх поведінку. Згадаємо, наприклад, один із найперших жіночих образів Діснея – мультфільм «Білосніжка» 1937 року. Білосніжка абсолютно залежна від чоловіків, абсолютно безпорадна. Вона не змогла дати відсіч злій мачусі. Вона втікає, губиться і плаче в лісі. І хеппі-енд стається тільки тому, що її рятує принц. І цінність цієї героїні полягає тільки у її навичках домогосподарювання і красі. До речі, щодо зовнішності, вона повністю відображає тодішні стандарти краси. Це коротка, добре укладена зачіска, брови-ниточки, яскравий рум'янець та нафарбовані губи. А нічого, що вона з сімома мужиками жила? Все нормально? Шалунішка така. І цікаво, що негативні жіночі образи часто мали маскулінні риси характеру, такі як впертість, наполегливість, агресивність, суворість, що засуджувалось. Ти прям як депутат феміністичної партії. Тому що я феміністка, я феміністка, я зараз піду і... І все. І взагалі. Да. Знімаємо. З розвитком фемінізму і появою його другої хвилі змінюються і жіночі образи мультиплікації. З'являється Покахонтас, Русаленька та Мулан. Так, у мультфільмах все ще присутні любовні ролі і є певна залежність від чоловіків, але уже жінки починають руйнувати зашкарублі стереотипи. Наприклад, допитлива Аріель та смілива Покахонтас починають впізнавати чужі їм світи, а Мулан взагалі відмовляється від шлюбу задля військової підготовки. І що вже говорити про відважну Ваяну, яка рятує свій народ та острів, не опираючись на жодного принца? Русалочка – це мій улюблений мультик був. Я навіть хотіла собі такий хвіст, як у неї. Та ти що? Тож ми бачимо певну прогресію у характері та зовнішності героїв. Ба більше, змінювався мерч, який супроводжував вихід мультфільму. Від кухонного набору для приготування печива від Білосніжки до унісекс-мерчу Ваяни. А що ж було у нас? Ми не можемо відслідкувати шлях від умовної Білосніжки до Ваяни, адже сильні жіночі образи з'явилися у нас ще у 60-х роках минулого століття. І цьому є історичне пояснення. В радянській Україні соціалізм не хотів бачити безпорадних жінок, йому потрібні були жінки емансиповані. Адже після Другої світової війни необхідно було втамувати кадровий голод, і зробити це одними чоловіками було неможливо. Влада підштовхувала жінку до того, щоб вона кинула домашнє господарство і пішла працювати на завод. Ось чому масово почали з'являтися плакати із закликами звільнити жінку від хатнього рабства. А хто посуду митиме? Соціалізм. Партія. Отак от.
І ось чому проєктуються квартири із дуже маленькими або повністю відсутніми кухнями. І ось чому масово відкриваються дитячі садки. Звичайно, це все робилося не з думкою про благополуччя жінки, а в провладних інтересах. Да що це происходить таке? Що такое? Відтак, українські жінки скористалися можливістю влаштуватися на роботу, і на Київ-Наукфільмі почали працювати Ірина Гурвич та Ніна Василенко – українські режисерки, які створювали мультиплікацію із сильними феміністичними образами. Феномен української анімації вражає, в принципі, появою жінок-режисерок. Адже до середини минулого століття жінки не відігравали провідних ролей у кіноіндустрії. Виняток хіба що Дороті Енн Бланк, художниця розкадровки у «Білосніжці». Канадський режисер Колін Лоу у 1951 році взагалі зазначав, що жінкам найкраще в мультиплікації працювати над летерингом, адже в його уяві жінки більш ретельні, щасливіші та швидші в роботі. Мабуть, це мало би бути компліментом, але це тільки підкреслює, що жінкам відводилися другорядні ролі у мультиплікації. Господі, помогіть! Так, в українській кіноіндустрії теж панував патріархат. Але поява Ніни Василенко та Ірини Гурвич ознаменувала боротьбу з ним. Уявіть собі, Ірина Гурвич тривалий час була керівником Київ-Наукфільму після Іполита Лазарчука. У книзі Бориса Крижанівського «Мальоване кіно України» взагалі є розділ, присвячений жіночому кінематографу. Більше того, автор там досить критично, але одночасно і захопливо описує жінок у кіноіндустрії. Борис Крижанівський зазначає, що на режисерку у кіноіндустрії часто дивиться як на білу ворону. Але це явище тимчасове, і патріархат у кіноіндустрії не вічний. Так, українські режисерки мультфільмів ніби виловили на той час популярні феромони другої хвилі фемінізму, які ніби проникли крізь залізний купол Радянського Союзу і почали створювати мультиплікацію, де піднімалися проблеми нав'язаних жінці соціальних ролей. Анімація, про яку ми зараз будемо говорити, може здатися трохи крінжовою. Але давайте не будемо такими суворими критиками, адже вона створювалася у дуже специфічних умовах у специфічний час. «Супутниця королеви», 1962 рік – це найперша анімаційна самостійна робота Ірини Гурвич. На перший погляд, це проста радянська агітка. Але давайте копнемо трошки глибше. Головна героїня – колгоспниця Галя. Вона вміє водити трактор і керувати літаком. Вона вирощує свій врожай і рятує врожай сусіда-пояка. І Галя і на FPV вміє. Так, образ Галі дещо гіперболізований і викликає посмішку. Але все-таки це сильна жінка, яка працює і не залежить від чоловіка. Ба більше, чоловік є антагоністом у цьому мультфільмі. І він пиє тик, має бухаючу хату, пришелепкуватий самогонний апарат і не доглядає своє поле. Режисерка таким чином показує, що жінки можуть опанувати так звані чоловічі професії і бути успішними. Але справедливості заради варто зазначити, що мультфільм отримав і критику від кінознавців. Наприклад, Борис Крижанівський у своїй книзі «Мальоване кіно» зазначає, що цей мультфільм – це не дуже добра копія на прекрасну рекламну агітку про кукурудзу. Так що ж це за мульт про кукурудзу? Виявляється, це чудесниця. Мульт, який був створений 1957 року на базі, прости господи, союз мультфільму. Я як депутат якоїсь сільської партії. Це дикований психодел не дуже у хорошому сенсі. Це мультфільм про акліматизацію кукурузи у північних широтах. Уявляєте, жила кукуруза у південних краях разом із виноградом, кавуном та іншими теплолюбивими рослинами. Але от із якогось села позвонили кукурузі і сказали приїхати жити до них на постійне місце проживання. Кукуруза сідає на потяг і йде у північні широти. Просто курс іде на поїзді, а потім сусідки танцюють із холодильником на такому катку. І закінчується все славою совєтського агропрома. Господі, я висповідатись хочу після цього перегляду просто. То що ж виходить, ідею «Супутниці королеви» було вкрадено у російського мультфільму? При всій повазі до пана Крижанівського це не так. Каюсь, я передивилася мультфільм про кукурудзу і скажу вам, що так, стилістично вони дуже схожі, як і багато інших мультів того періоду. Але ідейно це абсолютно різні роботи. Тож Гурвич у росіян нічого
нічого не позичала. А от московити у нас дуже люблять щось тирити. Тож якщо ви хочете випуск про те, що ж росіянці вкрали в української мультиплікації, пишіть про це у коментах. Ірина Гурович продовжувала працювати і створила справжню оду фемінізму – мультфільм «Як жінки чоловіків продавали» 1972 року. Це мультфільм за мотивами української народної пісні, як демонструє, як жінки на сільському ярмарку торгували своїми чоловіками. У такій жартівливій формі режисерка висвітлює проблему норм гендерної поведінки. Адже чоловік може бути гультієм, неробою, п'яницею, але жінка зобов'язана бути з ним, догоджати йому та працювати. Гурович маніфестує і показує, що жінка насправді може продати недолугого чоловіка і залишитися самотньою або ж обрати підходящого. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Ей! Окремо варто відзначити стилістику анімації. Вона народна, але не шароварна. Тут і орнаментика, і розділення на квадрати та прямокутники, що нагадує візерунок на домотканих тканинах. Адже девіз команди, яка працювала над мультфільмом, був таким: не будемо робити піднародне мистецтво, будемо робити народне мистецтво. Гурбич у своїх роботах намагається візуальною мовою підсилити основний сюжет. Ось чому фольклорні мотиви можна прислідкувати у дуже багатьох її роботах. До речі, як жінки чоловіків продавали, відзначила і світова спільнота. Мультфільм має нагороду від кінофестивалю «Загреб» та диплом з фестивалю у Нью-Йорку. Своєрідною відповіддю на мультфільм «Як жінки чоловіків продавали» стала робота «Як чоловіки жінок провчили» 1976 року цієї ж режисерки. Назва транслює нібито чоловічий протест, але це може ввести в оману, адже кінцівка мультфільму залишає відкритим питання про те, хто кого провчив. Це історія взаємовідносин трьох сімей – української, російської і білоруської. Ізиді. Жінки намагаються різними способами привернути увагу чоловіків, адже романтика з їх подружнього життя кудись зникла. Це анімація саме про український фемінізм, адже білоруска та росіянка поводяться із своїми чоловіками дуже улесливо і нерішуче. Схоже, режисерка тут натякає на різницю менталітетів різних народів і руйнує горезвісне братерство. Ще цілком можливо, що ведення мультфільм білоруської та російської сімей змогли захистити авторку від майбутніх звинувачень у націоналізмі. Так от, українська жінка сама вилазить із килима, в яку її зав'язав її ж чоловік, і дає прочуха на своєму милому. Сварка закінчується вибаченнями українця до дружини. «Прости мене, моя мила, за те, що ти мене била». Ірина Гурвич не зрадила собі у візуальній мові. Мультфільм створений у стилістиці вишитих українських рушників. Гурвич продовжує піднімати тему патріархального устрою і в мультфільмі «Одного разу я прийшов додому» 1981 року. І знову режисерка надихається народною піснею і колоритно стилізує візуальний ряд. Це історія про стецька, який зловживав оковитою. Одного разу він став настільки агресивним, що почав погрожувати своїй жінці Одарці кулаками. Але Одарка була не з боязких. Вона насадила чоловіка на рогач, вигнала на горище, а вранці не пустила додому. І навіть коли Стецько серйозно вимолював прощення, жінка залишається непохитною. Ось так Ірина Гурович показує своєрідний майстер-клас, як треба поводитися в такій ситуації. І намагається зробити Одарку рольовою моделлю для жінок, які потерпають від домашнього насилля. Така собі соціальна реклама з минулого. Є проблеми, про які не говорять. Мультфільм про ще один сильний жіночий образ у контексті війни створила Ніна Василенко 1966 року. Це робота під назвою «Маруся Богуславка». В основу анімації ліг народний переказ про дівчину, яка потрапила до турецького полону. Маруся Богуславка могла би повторити долю Роксолани, але вона жертвує собою і ціною власного життя звільняє з полону козаків-невільників. Перед героїнею постає проблема морального вибору. Вона переживає внутрішній конфлікт і вибирає між власною безпекою і можливістю звільнення козаків, що тільки підсилює силу її характеру. Це феміністичний посил про те, що жінка – не заручниця патріархального світу, а та, що може чинити супротив. Ура! Ура! Ура!
режисерка розробила власну візуальну мову для цієї історії. Вона поєднує стилістику персидських мініатюр та українських мотивів, а також відводить окреме значення кольору. Обирає холодну тьмяну гаму для сцен із Туреччини і теплу яскраву для українських. Пластика мультфільму дещо нагадує балетну, що надає ліричності та музикальності. А основним лейтмотивом стала дума про Марусю Богуславку у виконанні Архипова. І несподіванка! Деякі режисери теж творили мульти на феміністичну тематику. Наприклад, Володимир Дахно, який 1981 року зробив стрічку «Сімейний марафон». Мультфільм має відкриту профеміністичну ідею. Жінки – не слабка стать. Голосуйте за Ушакова. Сюжет мультфільму простий та комічний. Чоловік готується до марафону лежачи, при цьому жінка його розминає, паралельно займаючись хатніми справами, готуючи їсти і доглядаючи за дітьми. А під час марафону жінка біжить на підборах разом із ним, годує його та підтримує. Вона встигає забігти навіть до продуктового магазину та до перукарні. До речі, автор вводить цікаву деталь. У перукарні вона робить коротку чоловічу стрижку, така собі емансипація на мінімалках. Тобто режисер підкреслює, що чоловік у цьому мультфільмі – це насправді велика дитина, який залежить від жінки. І хоча жінка швидше біжить на марафоні, але все-таки на фініші всі почесті достаються йому. До речі, у нас є підозри, що у головного героя мультфільму є реальний прототип. В період створення анімації Київський інститут фізкультури якраз закінчував молодий баскетболіст Володимир Ткаченко, який мав вагу 140 кг і зріст 220 см. Він був, ну, дуже схожий на головного героя і зачіскою, і вусами, і габаритами. Попри свої помітні габарити, він мав дуже хорошу швидкість та координацію і був одним із провідних баскетболістів того часу. До речі, у нього також є жінка-блондинка та двоє дітей. Ну все, як у мультфільмі. І ще цікавий факт. Жінок дуже довгий час не допускали до бігу на тривалі дистанції, адже це вважалося шкідливим для жіночого здоров'я. Більше того, перші жіночі кроси були на каблуках, щоб жінка навіть на біговій доріжці залишалася неперевершеною. А на каблуках суперздорово бігать, да? Лише у 1980 році американський коледж спортивної медицини офіційно спростував докази, що жінкам нібито не корисно бігати тривалі дистанції. Це призвело до запровадження жіночого олімпійського марафону через 4 роки. Нагадаємо, що мультфільм знімався в 1981 році. Отже, Дахно точно щось знав і пророкував. Насправді, це далеко не увесь список української феміністичної анімації. Якщо ви хочете другу частину відео на цю тему, давайте нам знати у коментарях. А щоб прорвати купол токсичного патріархату, вам варто подивитися мультфільми, про які ми сьогодні згадували. Посилання на них залишаємо в описі. Дякуємо, що додивилися до кінця. І якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! Аплодисменти! Спасибо! Спасибо! Все!